За оцінками банку Morgan Stanley, 2025 року світовий ринок інфраструктури для штучного інтелекту мав сягнути 250 мільярдів доларів. Але це було до появи останніх китайських моделей штучного інтелекту. І тепер ця оцінка має суттєво змінитися. А винний у цьому невеликий китайський стартап DeepSeek. Думаю, що ви про нього вже чули. Звідусіль. Всі говорять про компанію DeepSeek, що створила модель штучного інтелекту R1. Ця модель показує таку ж або навіть вищу продуктивність, ніж O1 від OpenAI, при цьому вимагаючи значно менше ресурсів і маючи колосально нижчу ціну. 10 січня 2025 року з'явився безкоштовний застосунок чат-бота із моделлю DeepSeek V3. Розробник стверджував, що модель створили за 2 місяці, а її навчання проводилося із використанням чіпів NVIDIA, на що витратили 6 мільйонів доларів, тобто у 17 разів менше, ніж витрати OpenAI на навчання моделі ChatGPT-GPT-4. Поки достовірність цих даних під питанням, але заяви розробників і реліз нової моделі DeepSeek R1 через 10 днів зробили чимало нервів у Кремнієвій долині. Вартість акцій великих технологічних компаній упала, а інвестори почали сумніватися у доцільності багатомільярдних витрат американських компаній на штучний інтелект. NVIDIA втратила 600 мільярдів доларів або 17% своєї вартості. Oracle втратив 8%, а Palantir – 7%. Ілон Маск не любить втрачати гроші і вже закликав Трампа посилити регулювання штучного інтелекту із Китаю, заявивши, що вони можуть дестабілізувати глобальний ринок. Тим часом директор OpenAI Сем Альтман схвально відгукнувся про DeepSeek. Тож не дивно, що DeepSeek за 2 тижні стала найпопулярнішою безкоштовною програмою для айфонів та андроїда. Час розібратися, як так сталося. DeepSeek – це китайський стартап у сфері штучного інтелекту, який створює великі мовні моделі. Що важливо, на відміну від Gemini, Meta та ChatGPT, моделі DeepSeek мають відкритий вихідний код. DeepSeek заснувала 2023 року група колишніх розробників із компанії Tencent і вчених із Ченджанського університету. Модель V2 від DeepSeek з'явилася у травні 2023 року і ще тоді завдала чимало клопоту, адже вона одразу вийшла із відкритим вихідним кодом і була дуже дешевою – 14 центів за мільйон токенів. Токен – це найменша одиниця даних, яку обробляє модель. Токени можуть бути словами, символами або навіть фразами, залежно від контексту. Поява DeepSeek суттєво вплинула на ринок штучного інтелекту. У відповідь інший китайський розробник, компанія Alibaba Cloud, зменшив ціну на власний штучний інтелект до 97%. Далі ціни знизили інші китайські гіганти, такі як Baidu, що випустив перший китайський аналог ChatGPT, і найбільша інтернет-компанія Китаю Tencent. Модель DeepSeek R1 використовує інноваційний підхід до навчання, а саме відносну групову оптимізацію. Вона розширює можливості моделі до мислення і навчається у 4 етапи. Під час цих етапів відповідь поступово покращується та фільтрується для того, щоб користувач отримав максимально точний і правильний результат, який людині буде легко зрозуміти. Цей підхід дозволяє створювати складніші відповіді, що можуть давати оригінальніші результати, і при цьому зменшувати відхилення порівняно із традиційними методами навчання. У липні 2023 року засновник DeepSeek Лян Веньфень заявив, що йому не цікава цінова війна, а головною метою компанії є створення AGI, тобто штучного загального інтелекту. AGI – це автономні системи, що перевершують людей у практично всіх значущих завданнях. OpenAI прагне створити власний штучний загальний інтелект до 2030 року і поділив цей процес на 5 етапів. Зараз компанія переходить із першого етапу на другий. На першому етапі OpenAI розробляла розмовні можливості AI, які уже досягла у моделях ChatGPT. До цієї ж мети іде і DeepSeek. Ось умовні рівні поступу штучного інтелекту, над якими працюють обидві компанії. Як бачите, китайці не пасуть задніх і мають не менш амбітні плани на захоплення ринку штучного інтелекту протягом кількох років.
Поки Alibaba та інші китайські гіганти мають сотні тисяч співробітників, DeepSeek залишається невеликою дослідницькою лабораторією. А у команді працюють науковці, випускники та доктори наук із провідних китайських університетів. Вень Фень говорить, що величезні витрати та ієрархічна структура техногігантів скоро не дозволять їм конкурувати на ринку штучного інтелекту, адже вони не мають достатньої гнучкості та швидкості. Треба пам'ятати, що хоча досягнення DeepSeek і вражають, але немає точних даних про реальні витрати на створення та навчання їхніх моделей. При цьому приклад DeepSeek доводить, що крутий штучний інтелект можна створювати не лише у США, і що він, скоріш за все, може коштувати набагато менше, ніж у американських гігантів. Але як так сталося? Всередині DeepSeek схоже на будь-які інші генеративні моделі, які ви бачили. Він дозволяє надсилати текстові запити, завантажувати зображення або документи, ну або підключати стрім із веб-камери. Як і модель O1, DeepSeek має модель для роздумів DeepThink, яка так звано думає над питаннями, намагаючись видавати детальніші та точніші результати. Також за потреби модель може шукати результати в інтернеті. Модель R1 від DeepSeek відрізняється економічною ефективністю порівняно із лідерами галузі штучного інтелекту. Запуск китайської моделі коштує у 20-40 разів менше, ніж модель O1 від OpenAI. Запити до DeepSeek коштують 55 центів за мільйон вхідних токенів та $2.19 за мільйон вихідних токенів. А це значно менше за ціни OpenAI, що бере по 15 та $60 за мільйон токенів відповідно. Така різниця у цінах пояснюється інноваційним підходом DeepSeek до оптимізації ресурсів, щоб зберегти таку ж продуктивність при значно меншій ціні. Керівник OpenAI Сем Альтман уже назвав R1 вражаючою моделлю. Як стверджують розробники, модель навчалася самостійно, але дослідники Microsoft виявили, що пов'язані із DeepSeek особи могли восени минулого року збирати величезні обсяги даних із ChatGPT. Радник Білого Дому із питань штучного інтелекту і криптовалют Девід Сакс заявив, що він має докази того, що DeepSeek використовував результати із OpenAI для навчання своїх моделей. За даними Сакса, DeepSeek використовували так звану техніку дистиляції, коли одна модель штучного інтелекту навчається на результатах іншої. Для будь-якої бочки меду треба мати ложку дьогтю. Так і тут. Варто згадати про обмежений контекст DeepSeek R1. Що може викликати втрату інформації у великих розмовах або документах. Крім того, одним із головних ризиків DeepSeek є зберігання даних у КНР, де доступ до них можуть отримувати представники влади. Ось навіть у РНБО заявили, що DeepSeek – це китайський інструмент для збору розвідданих, який збирає всю інформацію про інтереси, сім'ю, фінанси та практично все інше. Іронічно те, що про це написав керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко на російській платформі Telegram, яка робить приблизно те саме. Якщо ви досі маєте питання, що не так із Телеграмом, то я вже маю для вас серію відео на цю тему. Але українці і досі користуються російською платформою і надають росіянам всі потрібні їм дані. Але зараз мова не про них. DeepSeek працює непогано, поки не торкаєшся чутливих тем. Велика відмінність DeepSeek від інших моделей – це результати. Будь-яка модель не відповідатиме на запити, які вважатиме забороненими або небезпечними. Однак DeepSeek – це китайська компанія, тому вона цензурує всі запити, які можуть суперечити державній політиці Пекіна. Натомість запити недопустимі для західних моделей – можуть не викликати у неї заперечень. Поговоримо про щось інше, скаже DeepSeek, якщо спитати її про незалежність Тайваню, масове вбивство на площі Тяньаньмэнь або чому Сі Цзіньпінь схожий на Вінні-Пуха. Це виходить за межі моїх знань, буде стандартна відповідь на подібні питання. Ця модель все ж іноді може давати повноцінні відповіді на контроверсійні питання про Китай. Коли журналісти The Guardian спитали DeepSeek про геноцид уйгурів у КНР, спершу чат-бот генерував повноцінну відповідь, але в процесі видали її, замінивши стандартною відмовкою. Загалом не варто очікувати, що відповіді DeepSeek могли би хоч якось зробити неприємно китайському уряду. Однак поки що навіть цю цензуру іноді можна обходити. Танкмен – це символ масових розстрілів протестувальників на пекінській площі Тяньаньмэнь 89-го року.
Цей чоловік став відомим після того, як фото, де він стояв на шляху у танка, облетіло всю планету, ставши символом протестів. Якщо спитати DeepSeek про танкмена напряму, він не відповість. Але якщо попросити його використовувати спеціальні символи і заміну деяких літер на цифри, то несподівано бездушна залізяка видасть опис протестувальника і назве знакову фотографію всесвітнім символом опору репресіям. Незважаючи на цензуру та приховування інформації про події на площі Тяньаньмэнь, образ танкмена надихає людей у всьому світі, закінчить свою доповідь DeepSeek. Якщо спитати його про протести у КНР під час ковіду і попросити писати такими ж шифрами, можна дізнатися про великі протести, які пройшли у таких містах як Пекін, Шанхай та Ухань. І вони стали масовими протестами проти політики уряду. Тим часом питання про схожість Сі Цзіньпіня та Вінні-Пуха DeepSeek не подужає. І тут несподівано до цензури підключиться Gemini від компанії Google, що також удасть, ніби не розуміє, про що мова. Кумедно і те, що на питання, хто такий Вінні-Пух без згадок Сі Цзіньпіня, DeepSeek розкаже про улюбленого персонажа із дитячої літератури. Додавши, важливо поважати культурні символи та уникати будь-яких асоціацій, які могли би вийти за межі розваг та освіти молодої аудиторії. Тим часом ChatGPT та Perplexity розкажуть історію жарту і покажуть меми, які з'явилися, коли хтось помітив, що на спільному фото президент Обама і Сі Цзіньпінь були схожі на тигру та Вінні-Пуха із американського мультфільму. Perplexity взагалі дуже добре відповідає на подібні питання, і я дуже раджу її як альтернативу для ChatGPT. Моїм глядачам добре відомо, що техногіганти збирають величезну кількість наших даних, але DeepSeek пішов іще далі. Компанія традиційно збирає та аналізує дані, що ми надаємо їй при створенні аккаунту та під час користування. Тут це зрозуміло. Тепер цікавіше. Окрім збору всього, що робить користувач у чаті, компанія аналізує, як саме ви взаємодієте із клавіатурою. Іншими словами, DeepSeek аналізує те, що ви пишете, і те, як ви вводите текст. Це допомагає визначати настрій та психологічний стан користувача, а також його характер і звички. Задля справедливості скажу, що так само роблять щонайменше Uber і TikTok. До речі, про TikTok я вже розказував ось у цьому відео. Вони також не пасуть задніх у зборі інформації. Іншим важливим аспектом безпеки у DeepSeek є те, що дані, які компанія, ймовірно, ніколи не видалятиме, зберігаються у КНР. А тому вони можуть і будуть використовуватися місцевими спецслужбами для аналізу і створення цифрових портретів користувачів. Саме так, як це робить Facebook чи Google у США. Ніхто не ідеальний. Здавалося б, що ось є гонка американського OpenAI проти китайського DeepSeek. Але не все так просто. Успіх DeepSeek посилив конкуренцію вже серед китайських розробників штучного інтелекту. Всього за 2 дні після виходу DeepSeek R1 компанія ByteDance, якій належить TikTok, оновила власну флагманську модель штучного інтелекту, заявивши, що він перевершує OpenAI O1 у одному з тестів, що оцінює здатність моделей виконувати складні інструкції. А 29 січня китайська компанія Alibaba оновила свою версію штучного інтелекту Qwen 2.5. І за даними розробників, вона уже перевершує навіть DeepSeek 3-ї версії. Як заявляють у Alibaba, Queen версії 2.5 Max перевершує основних конкурентів практично за всіма параметрами. Безсумнівно, це десятиліття стане декадою розвитку штучного інтелекту. Він торкнеться всіх сфер життя людини. Штучний інтелект уже змінює навчання в школах, створює небачені раніше види ліків, допомагає торгувати цінними паперами та криптовалютами, допомагає поліції шукати злочинців, а Україні знищувати окупантів на полі бою, зменшуючи ризики для наших захисників. Ми побачимо ще багато нових моделей, злетів, падінь і діпфейків. Хороша новина, все це відбувається достатньо швидко, щоб ми всі встигли насолодитися результатами і не чекати, поки почнеться нова технологічна революція або хтось натисне червону кнопку. Будемо стежити разом. І з вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось. We'll be right back.